Зараз з нами у студії Микола Воськола, журналіст, наш колега про футбол готовий говорити. І Колін Згах, це нападник Сталі. От якраз мої гості на сьогодні. З ними обговоримо те, що відбувалося вчора, те, що відбуватиметься сьогодні, і взагалі якісь такі особливості цьогорічного чемпіонату, які помітили. Вони дуже цікаво запрошувати футбольних експертів до студії. Кожен свої якісь погляди, кожен звертає увагу на якісь свої нюанси, такі специфічні. Отже, запитання номер один. Ну як, ми пройдемось по матчах насправді. Почнемо з, ну, вчора розставили крапки в двох перших групах, в групі А і в групі Б. Нідерланди, Чилі, ну, зіграли матч, який вже нічого, ну як, насправді не нічого не вирішував. Вони вирішували, хто гратиме з бразильцями. Ну так, нідерландці перемогли 2-0. Як вам матч, як взагалі ці збірні? Думаю, що українці, коли говорять про збірну Чилі, думають, стоп, Чилі, ну, далеко, неч погано, типу, і все. Мені здається, що, по-перше, говорити, що цей матч вирішував, там, хто буде грати збірною Бразилії чи ні, мені здається, що збірні Нідерландів, яка виграла 5-1 від іспанців, ну, нема чого боятися потрапити на Бразилію. Тобто тут, коли перед другим туром казали, що от будуть так грати, що може зайняти друге місце, щоб не потрапити на Бразилію, яка займе друге місце. Ну, нема чого боятись Бразилії. Звичайно, її треба поважати на кожному чемпіонаті, тим більше чемпіонат в Бразилії. Ну, але боятися Бразилії, мені здається, голландцям, принаймні, ну, тут недоречно абсолютно. Вам як грати? Ну, я придерживаюсь теж такому мнению. Я думаю, що Голландии как бы ничего не страшно, тем более, откровенно говоря, первые игры показали, что у Бразилии они не такая уж всемогущая. Даже вчера с камерунцами было видно, что есть какие-то, ну, слабые места в обороне особенно. Но другое дело, что чемпионат у них происходит, поэтому мотивация сумасшедшая. Видим, что в Нідерландах запитань, ну, Чилі зрозуміло, ну, реально класно, ну, хлопці класно грають, класно бігають, ну, програли нідерландцям, але гра була рівна, гра, ну, гра була цікава. Да, да. По Нідерландах, от, ну, та їхня традиція, як на минулому чемпіонаті загнутися, ми якраз перед ефіром встигли про це поговорити, типу бігати, всіх рубати, а потім в кінці здутися повністю. Ну, можливо, тут, власне, продовжуючи цю думку, тут краще, що от вони на Бразилію би потрапили зараз, ніж на такому темпі, на якому вони от розпочали чемпіонат, чим потім це. Але от Ар'єн Робен, ну класно, тягне команду, звичайно, там видно, особливо цей другий гол, який забили, ну абсолютно на майстерності, на досвіді, протягнув до останнього, потім віддав пас, забили гол. Команда не видихається, ну це все-таки стара школа, старий кадр в Нідерландах, в них якось так не зовсім незрозуміло, чи то молода команда, тому що 20-річний нападник бігає, два голи забив уже на чемпіонаті, і тут такі олдскульний Робен. Ну можна, я можу сказати пару слов про Рубена. Дело в том, что я приблизительно в такой же ситуации нахожусь. В том футбольном клубе, где я нахожусь, я есть ветеран. И некоторые, ну, как бы такая привычка в Украине, как бы списывают вот людей, которые уже за 30. Но Рубен показывает еще раз, что не надо в паспорт смотреть. Вот работает, упорно работает. Вот он вроде ветеран, но тащит сам команду. То есть человек как бы работоспособный и все это доказывает. То есть тут на паспорт не надо смотреть, я думаю, что он будет не раз помогать сборной и будет доказывать дальше. З Робеном взагалі дивна штука, кожного разу, коли там він щось робить круте дуже на полі, всі, там, коли хтось це робить інший, всі кажуть, о, як круто це було, це там мега класно. А коли це робить Робен, всі кажуть, а, ну це ж Робен, тут, ну, це зрозуміло. Пробігає половину поля сам на це, просто від середини до воріт, і всі сприймаються як належне, просто от Робен і Робен. Другий матч, чесно кажучи, я навіть не мав бажання дивитися, тому що, ну, чесно кажучи, мені аж шкода іспанців. Що сталося з збірною Іспанії, на вашу думку? Ну 3-0 з Австралією, окей, зрозуміло, 3-0 з Австралією, але... Не знаю, мені здається, що, можливо, я не буду там судити про роботу тренера, але, можливо, все-таки Дель Боскі, в принципі, помилився, що він не ставив Вілью зразу в склад. Ну, в другому матчі, тому що так, як грав Вілья, ну, з Австралії, ну, звичайно, з Австралії, але все одно, напевно, його треба було все-таки ставити. То, що він там Косту ставив на награного нібито, ну, Коста нічого не показав взагалі. Да, Кост. Ну, тобто, ну, да, Вілья, ну, там, можна казати, що він там не був у формі, не був награний, але, ну, це Вілья, це, ну, коли ти везеш на чемпіонат
світу, там Рональдо, ну, в формі, він не в формі, з травмою, не з травмою, він іде грає, і да. На нього, за ним команда тягнеться, ну, не да. Просто то, що оце. Ну, що, в принципі, що я можу сказати про збірну Іспанії? Діло в тому, що сборная Испании на протяжении многих лет вот, находится именно на пиковой форме. То есть она была ну, совсем непобедима. Я думаю, что тут есть немножко эмоциональный момент. То есть когда ты все выигрываешь, бывает, ну, как бы вроде хочешь, но не всегда находишь эти ресурсы эмоциональные. Мотивация, да, такая. Ну, может, вроде мотивация есть, но эмоционально. То есть эмоций нет. То было видно, что она играет, она классная, футболисты классные, но не было такого, таких эмоций, такого азарта. Вот, как у... Я кажу, уже наелись, да. уже далі нема да. Уже кудись. Да. А от з Вілією, ви згадали про Вілію, то виходить, ну, його теж про нього говорять, як уже про футбольного ветерана, ну, який спокійно поїде спочивати на лаврах десь в американському якомусь чемпіонаті, там заробляти просто гроші. Все, ну, тобто це був його останній шанс засвітитися на чемпіонатах? Так. Окей, списали ще одного. Добре, наступна група грала другу. Американський чемпіонат, я б не сказав, що це списали людину, що людина непогано може там сумітися. Ми просто про нього так мало говоримо, що я думаю, він вибув з українського майдя простору, це точно. Камерун, Бразилія, Хорватія, Мексика. Ну, Камерун, Бразилія, там... Ну, Камерун, насправді, стоп. Ну, ми не можемо говорити про те, що в цій групі був якийсь відвертий аутсайдер. Ну. Ні, ну не було. Ні в жодній групі нема відвертого аутсайдера. Це вже матчі доводять, кожний матч доводить, що всі ці прогнози були, ну, багато з них були дуже помилкові. Тому говорити про аутсайдерів, тут, ну, це чемпіонат світу, які аутсайдери? Ну, якщо тут говорити про Камерун, от откуда я родом, кстати, то тут я думаю, що этот провал був предсказуем. Потому что, ну, я как камерунец, я следил немножко за подготовкой этой сборной. Я думаю, что, ну, то есть изначально было понятно, что ей ничего не светит, потому что там, вы даже не представляете, дурдом. То есть нету дисциплины никакой. Там, ну, просто из... В каком формате дурдом? Ну, то есть то, что дисциплины... Скандалы. Да, скандалы, сбор, кланы внутри команды. Вот, очень много. Они, вы, наверное, в курсе, что они не хотели поехать на этот чемпионат, пока им не выплатят, ну, типа, премии за участие в чемпионате. И, кстати, Камерун, футболисты Камеруна получили как бы самые высокие премиальные за выход на чемпионат. Да, за выход на чемпионат. Да, из всех стран Камерун получили как бы... Можно было уже не ехать. Можно было не ехать. А да. в чем идея? Чему такая проблема у вас с футболом? Ну, я думаю, что тут есть, но и без политики оно как бы не обходится. То есть именно организация, политическая организация футбола, ну, федерация, да? Федерация, да, федерация, назначение тренеров, вызов футболистов в сборную, оно хромает очень серьезно. И я говорю, я не удивлен. То есть команда сама, она хорошая. Она хорошая именно в отдельных взятых игроков. Если брать игроков отдельно, то они хорошие. Не зря они являются лидерами своих команд в Европе. Но как команды, как таковой, нет. Просто нету команд. То есть отдельные игроки, которые хорошие, а команды нет. Ну, было видно сразу с первой игры. Ну, да, особисто майстерність є, а да, от, і да, командної так, да, і тренера, как бы. Ну да, команда, в якій є самі Літо, да. Алексон. Сон, да, є там. Ну шкода, Камерун, звичайно. Да, ну серйозно втратили команду, тобто втратили можливість таку. Теж так, можливо, без мотивації грала Бразилія. Це та Бразилія, за яку ми звикли бачити, чи щось. Ну, на минулому чемпіонаті говорили, що там змінили просто схему гри. На цьому чемпіонаті говорять про те, що Бразилія якась. Схеми, мені здається, говорити про схеми, це вже взагалі там люди, кожний універсальний гравець грає де завгодно, тому якісь як колись там в 80-х роках казали там 4-4-2, там 4-3-3. Це вже все давно застаріло. І це лишилось лише в комп'ютерних іграх і в зміненій версії. Так, і в руках українських коментаторів футбольних ще теж про це люблять говорити. Ну, люблять, знаєте, такі люди люблять старі такі футбольні традиції. А Бразилія, ну, не знаю, Бразилія – це завжди Бразилія, звичайно, нема там Рональдо, Рональдіньо, там, ну,
Зато є Неймар, скажімо, да, і він показав, що от в другому матчі він показав, що він дійсно лідер команди і вартий того, щоб зіркою вважати і на нього рівнятися. Окей, і останній матч в фіналі, оце якраз я почав дивитися, ну там хотілося, я не знаю, чому вболівав за Хорватію, хоча немає в мене сантиментів до цієї країни, але чомусь вболівав за Хорватію. Ви як? Ну, я вболівав теж за Хорватію. Я перед самим чемпіонатом зразу сказав, що я вболіваю за Хорватію. Всі дуже дивувалися, сказали, як же ж там же ж Срна. Ну, незважаючи на Срну, я симпатизую просто хорватам і Хорватії як країні, тому думав вболівати за них. Ну, просто в цьому матчі я теж вболівав за них, ну, не мали вони шансів проти Мексики абсолютно. Буквально стало зрозуміло там після першої половини першого тайму. Зрозуміло стало, що от Мексика на порядок просто сильніша від них. Ну так. Вони, я думаю, що вони заслужили цю перемогу. Абсолютно. Хорвати, да, вони хороші футболісти, але мексиканці показали, що дуже роботоспособні. При тому, що теж в Хорватії зірок досить, і цей, ну вони нічого не могли зробити просто. Ну, тому що ну, Мексика справді виглядала командою. Так, да, команда, да. Да. Ну і воротар мексиканський, це звичайно. Алтампи, які вони це звичайно щось. Да, да, да. І видно, що от про мексиканську збірну теж видно, що заряд йде від тренера. Тобто воно видно, що емоції воно передає. Все, да. До речі, я так не помітив, чилійців Браво так реально там постійно. Ну, от два воротарі, да. От Браво і Очуа, це просто, ну не знаю, для мене це якесь відкриття просто реально. Ну, це про те, що сталося, ну тут зрозуміло, хто з ким гратиме. Тобто, так, щоб я не переплутав, бразильці зіграють з Чилі, Нідерланди зіграють з Мексикою. Так. До речі, теж, я навіть, чесно кажучи, не проситиму вас прогнозувати тут в цьому випадку, тому що... Ми, тут справа невдячна, я б сказав. Абсолютно невдячна. Тут давайте десь попрогнозуємо в якомусь іншому місті. Я навіть не буду здивований, якщо Чилі виграють від Бразилії, тому мені не це... Ну да. Тут абсолютно жодних здивувань. Все може бути, тому що це... Але в будь-якому випадку, щоб не сталося, це буде чесно. Ні, ну... Ймовірно. Якщо не включиться фактор суддівства. Щось ми про це надто часто доводиться говорити на цьому чемпіонаті. Що так відбувається, що то пенальті якісь незрозумілі, то там покарали. Є дрібниці, ніби здавалося, що дрібниці, а вони все-таки ну, вирішують якимось трошки хід гри. Да. Да, і тому, ну, кажучи, там, що от, там теж самий перший матч Бразилії з Хорватією, що ніби пенальті, ну, було воно, не було, що воно нічого не вирішувало, тому що 3-1 все-таки виграла Бразилія. Да? Ну, але ну, міняє цей хід гри, все одно команда настроїться по-іншому, і воно трошки... Ну, і вчора, кажеться, Фред забив Камеруну з позиції в Нігері. Тут є помилки, вони ніби дрібні, але вони все-таки, ну, не повинно бути помилок. Для того судді є, на такому рівні. Що відбуватиметься сьогодні? От ми просто будемо в будь-якому випадку стежити за матчами. От Італія, Коста-Рика, Англія, Італія, Уругвай. Що, які прогнози можемо на цей час робити? Тут всі мають шанси, крім Англії. Так що. Ну, Англія вилетіла по повній, тобто Англія вже без шансів, навіть якщо Англія просто морально знищить Коста-Ріку. В чому я дуже сумніваюся, чесно кажучи. До речі, насправді на початку Коста-Ріку в цій групі казали, типу, ну ні, аутсайдера відверто немає, але Коста-Ріку списували. Звісно. І тут Коста-Ріка на першому місці має 6 очок і має чудові шанси проти Англії набрати ще. Прекрасні, може навіть перше місце легко в групі зайняти. З Італією Уругвай що там буде? Ой, там буде рубка, мені здається. Очень, да, очень сложно будет. Там буде же. Це буде дуже складно. На фазі там буде рубка, я вирішу, що я це дивлюся. Да, жорстока рубка, тому що там хтось когось просто, або я, або ти. Це буде дуже складно. Ну, я думаю, що у Італії має такого полузащитника, як Пірро, який може вирішати, ну, як знову ж таки, вертаючись до питання ветеранів. Да, ветерани, да, кстати, да. Ветеран, ну, казалось бы, Пірро, да, ветеран. Скільки вже? 32 или 33 или 4. Да, ну, теж ветеран. Ветеран, но он является лидером, ну, по крайней мере, центра поля Италии. Ну, его, вот какие передачи он давал. На его передачи, а как он пропускает, да, красиво. Это, ну, это просто восхищаюсь его игрой. Прекрасно. С его надо брать пример. Ну и Буффон. Ну, Буффон, конечно, да, ветеран.
Так что можно Италии есть на что покластись. Подивимося, да, что да. Уругвай покаже. Главное, чтобы они реализовывали эти моменты. Но Уругвай стартанув цей чемпионат реально так слабо. На матчі с Коста-Рикою вони нічого не показали. Вони або вийшли в статусі таких фаворитів просто, або... Всі їх такими вважали просто. Да. Не знаю, може вони самі себе почали теж такими вважати. Але фізично, я просто дивився на цей матч, на такі костариканці такі швидкі і маленькі, і уругвайці, які реально виглядають як збірна Уругваю з бодібілдингу, а не з футболу. Уругвай просто шкода було, коли вони з Коста-Рикою грали. Я був здивований, але мені от Коста-Рика сподобалася, а Уругвай він якийсь, не знаю, унилий просто. Що з англійським футболом стане? Поясніть мене, заспокойте мене, будь ласка, я такий як адепт цієї футбольної секти, не можу зрозуміти, що сталося з англійським футболом, куди він подівся і що то за футбол взагалі на полі відбувається, коли збір Англії виходить на поле. Англійський футбол, це в Англії грають англійський футбол, а коли попадають на чемпіонат світу, вони це... Англійський футбол, він специфічний, тобто він силовий, він дві передачі, винос, подачі, високі нападаючі. Вот, а на чемпионате мира, когда, как бы есть команды немножко другой футбольной идеологии, то становится им тяжело. Но остальные чемпионаты показывают, что футбольная идеология на самом деле решает все. Когда греки меняют на 2004 году, после чего я их щиро, очень долгий час ненавидел, вибачте, изменяют взагалі футбольную идеологию, и после этого всі команди змушені перебудовуватися? Да. І тренер поміняли, і вся команда. А тут є якісь новації такі, типу, взагалі, стратегічні, глобальні, такого світоглядного просто характеру на цьому чемпіонаті світу, чи поки ні? Поки що мені здається, що нічого такого кардинального не показували. Мені здається, що найновішим є те, що реально зникли слабкі команди, кудись поділися, я не знаю. Ну, тому що, футбол, футбол став настільки... будем так говорить, открыт, да, все команды как бы научились правильно играть, в обороне, например, все научились правильно играть, тактически как бы все научились играть, и поэтому футбол более-менее выравнен. Людина всюди однакова, чи вона в Камеруні, чи вона в Бразилії, чи вона в Англії, и в принципе фізичні здатності людини теж однакові. Якщо тренуватися, то футболіст будь-де, чи з Коста-Рики, може стати таким самим Неймаром, як в Бразилії. И я хочу тоже, я думаю, что в каждой команде сейчас на чемпионате мира, да, какая бы ни была команда, все равно находятся один-два лидера, которые могут команду за того. Завести просто, навіть якщо команда програє, просто завести, повести за собою. Лідер – це теж важливо. Тут ми нагадаємо, просто покажемо нашим глядачам, що на першому місці зараз Коста-Ріка, 6 очок, якраз ніхто не міг цього, точно ніхто не міг передбачити. Ніхто ніде таких прогнозів не читав, хтось, мабуть, на букмекерських конторах гарно заробив на цьому. По 3 очки мають Італія, Уругвай, мають абсолютно рівні шанси вийти з групи і на першому, і на другому місці, яким там захочеться. Ну і, звичайно, англійці пролітають по повній, тому що як би не закінчився матч Італія-Уругвай, у когось з цих двох команд буде більше очок, ніж у самих англійців. Не може бути такого, щоб і Італія, і Уругвай цей матч програли одночасно. Ну так, це закони не футбольні, закони абсолютно математичні, за цими правилами програють англійці. І інша група, яка сьогодні є, сьогодні це об 11 ночі буде матч. Ми так одночасно анонсуємо трансляції, допомагаємо нашим колегам з інших каналів. Ось так, ну бачите, немає у нас обмежень, робимо рекламу всім, кому можемо. Отже, Греція Кот-Дівуар гратиме і Японія зіграє з Колумбією. Зараз наразі колумбійці на першому місці, абсолютно, до речі, заслужено на першому місці. В цій групі, чесно кажучи, мені здається, що вона найслабша, ця група все-таки. Тому що тут не можна протиставити Японію, Кот-Дівуару і Колумбії, це зовсім греки. Ну греки завжди могли все показати, а могли нічого не показати. В цьому випадку пощастило групі. Зараз вони нічого не показують взагалі. Ну, греки просто, що, у них вже Гекас бігає такий. Там, скільки Гекас вже теж років, це вже ветеран, це вже ветеран-ветеран. Ну, так, звісно. Пора вже і цей на пенсію. В групі Д, ось, знаєте, групі Д пощастило в такому випадку, тому що якраз з групою С вони будуть стикатися потім в півфіналі. В обох фіфі. В це ще мають шанси всі, в принципі. Ну, так, хто грає у нас? Грає у нас Кот-Дівуар з Грецією. Греція, яка перемагає. Греки виграють, а Колумбія виграє від Японії, греки займають друге місце. Ну, я ставлю на побіду Кот-Дівуара. Я теж, я ж кажу, теоретично шанси мають всі. Всі мають шанси. Ну, з Кот-Дівуаром там, звичайно, ситуація. Ну, грекам буде, як мінімум,
Дуже складно. Ну, я думаю, що вони будуть старатися в будь-якому випадку. Ну, да, ну. Да, тому що... Так що весело буде подивитись на це все. Все-таки такі два різні... Дві настільки різні команди просто, що може бути цікаво. Ну, чесно кажучи, я думаю, перші 10 хвилин можна буде подивитися далі. Хоча, хоча на чемпіонатах світу буває абсолютно все. Так, звісно, все. Це дуже серйозний чемпіонат. І це дуже серйозний уровень, треба грати до кінця. А на останній матч в групі, ну, там можна вже зібратися зі всіх сил, там хочеш. Ну, подивимось. А от Колумбія, Японія. Японці взагалі, ну, вони просто таке враження, це, ну, іноді видається, що Японія, там, Корея, ці команди грають в інший вид спорту просто. От я дивлюся, ну, корейці грали, з ким грали корейці, останній матч, зараз скажу, вибачте, корейці грали з Алжиром. Алжир, так. Да. Я, ну реально, хлопці, таке враження, вони пропустили 9 м'ячів і бігали точно так само, взагалі б не змінилося. Ні, те, що вони багато бігають, це всі знають. Там, ми... Ні, просто ментально нема такого там зриву якихось емоційних, там іншим командам вже розклеїлися просто про такому рахунку. Бігали. Ну, видимо, ну, не вистачає такого, ну, как бы опыта, нету у них таких ярких лідерів, тому що ми, як говорили, да, ну, лідери много рішають. І в принципі теж, ну, там, якщо там один-два гравці десь грають в інших чемпіонатах, все одно в нього одна ментальність того чемпіонату, там, грає в Англії, да, а ці всі грають в японському чемпіонаті. Він не може повлияти. З японцями та сама історія, що з корейцями виходить, так? Ну, мені здається, що так, в принципі. Ну, навіть японці, навіть вони більше віддалені від цей, вони якось... Про корейців ми просто мало знаємо, мені здається. Да. Про корейських гравців. Дуже мала інформація. Дуже мала інформація. Ну, з німецькому чемпіонаті там грають кілька, ну, є трохи. Ну, як і та середньої команди там. А, ну, зрозуміло. Ну, тут, коротше, ставимо на Колумбію, Кот-д'Івуар, правильно? Ну, так. Так, а тепер глобально маємо вибрати команду, за яку вболіваємо. Ви вже зі мною, я насправді знаю, бо зі мною вже поділилися, тепер відкрити цей великий секрет. Казав Гаррі Лінекер, футбол грає дві команди, виграють німці. Так що за німців. А у вас яка мотивація? Чому за німців? От що не так ці... Ну, цікаво, що Бундесмашина грає в нудний футбол. Та нічого там нудного немає. Діло в тому, що команда має, в принципі, креативних футболістів. И плюс к тому, она имеет очень надежную оборону. То есть и дисциплина на высочайшем уровне. Немецкая. Да, немецкая дисциплина. Ну, ее все как бы знают. Я думаю, что это вот это залог успеха. То есть я смотрел, вот, как они играли. И сложно вот предсказать или указать на какие-то слабые места. Угу. То есть на каждом участке как бы каждый футболист делает. Все эти складові успіху, які потрібно, вони всі є в Німеччині. Вони, звісно, вони можуть програти. Тут да. Вони, ну, это футбол, так, це да, футбол, конечно. Але от в них є все те, що потрібно для того, щоб виграти. От. То есть футбол вроде как азартна гра, да, но у них у Германії, оно как, ну, это наука, то есть это. То есть случайностей там не бывает. То есть если даже пропустили гол, то можно четко объяснить, почему они пропустили. То есть так у них случайностей почти не бывает. Я згадую просто минулий чемпіонат, ці награні такі комбінації, типу, які проходили. Да. Ти дивишся один і той самий матч, одна і та сама комбінація проходить 4 рази. І ти розумієш, що команда опонент Німеччини так само розуміє, що ця комбінація 100% спрацює, і зараз вона буде. І все одно вона... Ну так. Да. Просто вона отработана до мелочей. Хто зіграє в фіналі? З німцями. За статистику німці найчастіше, мені як пояснювали, виходить. Я, як говорив Николаю, що збрасувати Бразилію теж не можна, тому що це, ну, організатор чемпіонату. Я перед чемпіонатом думав, що будуть німці і Аргентина, але мені здається, що Аргентина, ну, щось вона в цьому не цей. Вони відскочили просто щасливо. Мені шкода було Іран, тому що Іран не виграти навіть просто. Я дуже болів за Іран. Іран, вони прекрасну гру показали, мені здається. І Аргентина от щасливо відскочили просто. Нагадаю, сьогодні в Ірані ув'язнили двох молодих людей за те, що вони знялися в відео на підтримку своєї команди, бо в цьому відео люди без хіджабів
Там дівчата без хіджабів танцювали, і хлопці, вони відкрито веселилися на вулиці, проявляли власні емоції. Відео взагалі знімалося в Британії, але кілька сцен було в Ірані, двох хлопців впізнали, і вони зараз у в'язниці. Ось так. Ну, це окрема тема. Це навколо футбольна тема. І одна група, про яку я ще раз попрошу поговорити. А, ні, насправді, остання група, про яку з вами захотів би поговорити, це група, яка цікавить найбільше українців. Там українці вболівають аж за три команди одночасно. Це група H, Бельгія відкрит, ну, зможе стати відкриттям чемпіонату, бо дуже багато ще до того, як почалися перші матчі, казали, що бельгійці на піку, бельгійці мають показати щось. Не знаю, коли вони покажуть. Ну, поки що не покажуть. Особливо щось нічого не покажуть. Ну, там група така ще просто дуже... Перша є група, друга, мені здається, що цей матч з Росією, коли вони грали, тут ще є фактор часу. Тому ці матчі, які от починаються раніше, це якщо це, що у нас в 7-й годині, це, я не знаю, друга година, здається, в Бразилії. В якому там часовому поясі. Друга, здається, друга година обід в Бразилії, це пекло. Не просто, да. Це видно, навіть ти дивишся трансляцію, це видно, як в першому таймі всі совуються, от як мухи, а в другому таймі трошки люди починають бігати, тому що вже стає холодніше, сонце сідає, і вже це, воно видно, от, спостерігається просто. Ну, може, дві там... Це є... І сонце в зеніті пересвічена камера постійно. Є це, є фактор часу, напевно, і погоди, власне, впливає, мені здається. Вони два матчі грали оці в день. І, можливо, це трошки на них впливало. Зараз, може, якісь вечірні матчі, може, вони будуть по-іншому грати. Ну, може, і цим об'ясняється теж прорив латиноамериканської команди. Так, вони більш звичні. Можливо, теж це впливає. Возможно, да. Ми зазвичай закриваємо на ці фактори очі. Ми не думаємо, ти сидиш, тобі нібито там холодно, не знаю, жарко, кондиціонер вимкнув, сидиш, дивишся футбол, не помічаєш, яка там погода на полі. А тут треба згадувати ще про ці фактори так само. Алжир. Чи зможе Алжир, тоді поставлю запитання так? Я думаю, що зможе. Ні, да. Якщо вони так будуть грати, як з Кореєю, корейцями грати, я думаю, що Алжир цілком в стані просто виграти. Так. Ну, тим більше їм це потрібно, вони ж не просто так будуть хотіти виграти. Вони. У них же ж є шанси, прекрасні шанси на вихід. І група, до речі, опонент, ну, звичайно, хтось там попадає на німців в будь-якому випадку, але далі лишається США або Гана. Ну або Португалія, ні, так, там зрозуміло. Не дуже приємна ситуація. У португалів, ну, команда розклеїла. Ну просто зараз немає там такої команди, здається. Ну, прекрасні гравці там. Ну, гравці прекрасні, 11, але з 11 там 10 зірок просто реально, а щось не йде в них. Вони все одно лідер не в той формі. Ні, ну, лідер тут треба визнати, так. То, що його ставлять, ну, його треба ставити грати, тому що лідер не в той формі. Португалія без Рональдо не сприймається, але знову ж таки команда однієї людини. Це вже довела історія, що одна людина команди не робить. Не робить. Навіть Мессі в Барселоні не робить команди. І Реал це показує останнім часом. Рональдо, Рональдо. І то ж саме про збірну Камеруна можна говорити. І то, ставлі на то. У нього гра не пішла. Не може одна людина за 11 грати просто. Ну, не пішла в команди, не пішла. Але це чудово розуміє завжди у всі часи збірна Аргентини, тому Мессі там бігає як звичайний футболіст. Ну, так. Дякуємо вам. Ми говоримо тепер, от бачите, робимо прогнози щодо чемпіонату, на якому вперше, нарешті, всі дружно перестали робити прогнози, тому що слабких команд немає відверто. Фаворитів теж немає явних, в принципі. Явних. Ну, так цікаво. В будь-якому випадку тоді, щоб ні ви, ні ми не пропустили матчі, наступні ще маю кілька справ. Тут має поступитися Данилові Яневському місцем у студії. Дякую нашим гостям дуже сильно. Спасибо за запрошення. Нагадаю, хто ще не знає, це Микола Воськола, журналіст, і Колін Нгаха, нападник Сталі. Ну і тепер футбольний оглядач громадський. Дуже раді вас були бачити в студії. Все, показуйте якесь круте відео, Антон.